Російський зимовий наступ провалився чи ще не почався? Вони зосередили майже 500 000 живої сили на нашій лінії фронту. Що назріває на Харківщині і для чого туди їздили Залужний з Умеровим? Незабаром будуть певні рішення. Гаряча картоплина. Як тему мобілізації перекидають один одному? Бути з одної сторони красивим, а з другої мудрим, ну не вийде. Як все-таки пропонують карати ухилянтів? Чи будуть електронні повістки? Ми хочемо прибрати ТЦК з вулиць. Які норми зникли з гарячого законопроекту і які додалися? Зуби українського дракона. Яку фортифікацію Україна зводить на кордоні зі скаженим сусідом? Він мого зросту, він добре заізольований від землі, сюди жодна крихта не просипається. Репортаж Чернігівщини. Дорога готується до суцільного руйнування. А також вибори, що можуть стати іскрою до Третьої світової. Повітряна тривога біля Сайванського острова Кіньмен. Чи почне Китай вторгнення після голосування на Тайвані? Навколо острова є 14 так званих червоних пляжів, де може висадитися китайський морський десант. Що робитимуть США і як все це позначиться на війні в Україні? Напруження тут буквально відчувається у повітрі. Наш спеціальний ексклюзив з острова, до якого прикута увага всього світу. Це «Факти тижня» з Оксаною Соколовою і Сергієм Кудімовим. Добрий вечір, наша незламна країно. Вітаю вас, непереможні українці. «Факти тижня» підхоплюють ефір марафону «Єдині новини» з аналізом ключових подій. Будемо розбиратися, що відбувається насправді і чого нам чекати далі. Рік починається з історичних кроків і несподіваних поворотів. Цього тижня Україна підписала з Великою Британією стратегічно важливу безпекову угоду про захист від Росії. Прем'єр Сунак привіз до Києва і безпрецедентно великий пакет допомоги. Все це ми будемо розбирати сьогодні в програмі детально. Лондон підставляє плече і задає тон для інших партнерів на цілий рік на тлі пробуксовки західної допомоги, найперше зі США, де тривають передвиборчі батли. При цьому республіканці цього тижня представляють план перемоги України. Вам не почулось? Саме республіканці. Вони критикують тезу Байдена про підтримку України стільки, скільки буде потрібно, і пропонують більш радикальний план, за яким, цитата, «ми виграємо, а Росія програє». План республіканців передбачає три речі. Надати ЗСУ критично важливу зброю, посилити санкції щодо РФ і передати Україні 300 мільярдів доларів заморожених російських активів, які Кремль необачно залишив на момент вторгнення на рахунках західних банків. Звісно, політичні суперечки навколо усіх цих пропозицій, заяв ще триватимуть, але експерти сходяться в тому, що американська підтримка для нашого фронту точно буде. Головне, аби не запізно, бо кожен день – це життя наших воїнів. Попри те, що контрнаступи ворога пригальмували, активно розганяється теза про те, що росіяни можуть піти на новий масштабний штурм, аби здобути, ну, бодай якусь перемогу під березневі вибори Путіна. Найактивніше обговорюється загроза для Харківської області. Ну, Кремль закидає, що треба створити буферну зону навколо Бєлгорода, щоб його не обстрілювали ЗСУ. Ну і скромно мовчить про те, що насправді ЗСУ просто б'ють по пускових установках С-300, які саме з Бєлгородської області постійно атакують наш Харків. Насправді на цьому напрямку росіянам просто найпростіше організувати логістику і резерви. Але чи реально вони можуть піти на Харків чи на Куп'янськ? З експертами все проаналізував Сергій Вендін. Зміни на Східному фронті. Де саме Росія готує новий наступ? То я, єдине, що я тут намалюю, таку от річ. От тут от так от візьму. Навіщо Залужний приїжджав на Куп'янський напрямок? Незабаром будуть певні рішення. І яку тактичну перемогу до виборів хоче здобути Путін?
Харківщина. Секретний командний пункт на Куп'янському напрямку. Цього тижня тут висадився керівний десант, головнокомандувач Залужний, начальник генштабу Шаптала та міністр оборони Умєров. Так просто такі високі гості деінде не з'являються. Незабаром будуть певні рішення, які ворог зможе відчути безпосередньо на собі. Росіяни, ймовірно, готують потужний наступ. І активізуватися окупанти можуть саме на Куп'янському напрямку. Про це пише західна преса і підтверджує командувач сухопутних військ Сирський. За оцінками Інституту вивчення війни, саме тут перебуває найбільш придатне російське угруповання. По великому рахунку, третина важкової техніки, третина артилерії, третина РСЗВ, чверть артилерії знаходиться саме на Куп'янсько-Лиманському напрямку. І щонайменше 130 тисяч людей, які вже пройшли ротацію, і всі підрозділи, які там знаходяться, вони 92-95%, як каже Інститут досліджень, американські укомплектовані згідно їхнього штатного розкладу. Але сам по собі Куп'янськ загарбників не цікавить, адже вести бої в місті окупантам важко. Тож яка головна ціль? Куп'янськ вузловий, це залізниця, там не така велика кількість будівель, і там можна вести більш вдало вести наступальні дії, і вони зосереджуються все ж таки на Куп'янськ вузловині. Оскільки Куп'янськ він необхідний для ворога, як логістичний хаб, для того, щоб покращити свій тиск на Донецьку область з метою виходу на адміністративні кордони Донецької області. До цілі ворог намагається дійти з північного заходу, але на їхньому шляху наче кістка в горлі Синьківка. Це село на Харківщині сили оборони перетворили на потужний укріпрайон. Це більшою мірою панівні висоти. Там зайняті наші хлопцями, які в тактичному відношенні, вони є вигідними для того, щоб там стримувати наступ російських військ. Плюс там мінні поля, там підготовлена лінія оборони, яку зараз росіяни намагаються прорвати. Бої навколо села розпочалися торік у жовтні і тривають донині. Від 4 до 10 штурмів за день, як з підтримкою техніки, так і без підтримки техніки. Зазвичай підрозділи до 20 військовослужбовців, вони підходять до переднього краю лінії оборони до 200-150 метрів, накопичуються і йдуть в штурм. Незважаючи на велику кількість втрат, яку несе ворог, йому постійно потрібно поповнювати саме людські ресурси, і, на превеликий жаль, в цьому є ще великий резерв в окупаційній армії. Потенціал в живій силі у ворога чималий. Мобілізаційний ресурс України-агресорки у 10 разів більший за український. Навчання, тренування та відправлення солдатів на фронт поставлено на конвеєр. В них йде так звана прихована мобілізація, тобто вона не оголошена офіційно, але вони людей постійно підтягують. І про що сказали в нашому головному управлінні розвідки, це їм дає можливості долучити до Збройних сил Російської Федерації приблизно до 20 тисяч людей щомісячно. Навіть є інформація, що ця цифра може збільшуватись до 30 тисяч зараз в цьому році. Ціною великих втрат ворог спромігся дістатися околиць Синьківки. Російські пропагандисти одразу ж заявили про повне захоплення населеного пункту, але, як завжди, поспішили. Невдовзі Сили оборони України вибили ворога із займаних ним позицій край села. Тим часом у німецькому таблоїді «Більд» вийшла стаття із суперечливим заголовком «Зимовий наступ Путіна провалився». Та чи справді росіяни видихлись? І якими силами тоді збираються штурмувати Куп'янськ? Так працює автопреса, вони намагаються, щоб люди зосередились на назві якоїсь статті і не дуже так уважно її прочитали, пробігли глазами, а потім в голові залишилась назва чи перший там абзац цієї статті. Тому вважати, що видихся наступ, ну як він мог видихнутися, якщо вони зосередили майже півмільйона живої сили на нашій лінії фронту. І поки що головні свої резерви вони не долучали до наступальних дій. Тож ситуація на цьому напрямку дійсно лишається напруженою. Але що ж далі, якщо окупантам вдасться прорвати лінію оборони біля Синьківки? Єдине, що я тут намалюю, таку от річ. От тут, отак от візьму. І все, ніяких стрілок, нічого далі не буде. Що це таке? Це от річка Оскіл, і це правий берег річки Оскіл, західний берег її. Там, по сіймапі не видно, там є горний кряж.
Тобто там є панівні висоти. І штурмувати його практично вони будуть не в змозі, тому що ніхто не дасть через цю річку, навіть невеличку, перейти, тому що там, по-перше, наша артилерія, по-друге, наші снайпери, там пристрілені позиції. Чи є в російського командування інші варіанти для атаки? Пошла жара! Звісно, що є. За словами Олександра Сирського, наші захисники помітили накопичення сил ворога у напрямку Сіверська. Водночас російські війська наступають на Лиманському та Бахмутському напрямках. Ворожі угруповання мають можливість оперативно перекидати резерви між відтинками, щоб підсилити якийсь з них. І по залізниці, і по автомобільним шляхам вони можуть швидко переміщувати. Менше ніж за тиждень, ну, додати, переміщуючи вздовж лінії фронту, в тому групуванні додати там в 2-3 рази більше живої сили та техніки. Оце є небезпека. Тому наші сили оборони мають бути готові до потенційного удару з різних напрямків. Про це свідчить посилений тиск біля Часів Яру. Захоплення цього міста теж вкладається у стратегічний задум російських генералів. Цілком можливий варіант Часів Яр. Якщо вдасться ворогу його захопити, ми з вами сподіваємося на те, що йому не вдасться, вони таким чином вийдуть в тил тим угрупованням української армії, які зараз оперують на південь від Бахмута. Нам там доведеться доволі суттєво відступати, і таким чином вони наблизяться до своєї мети щодо захоплення Донецької області до адміністративних кордонів. Та справжній задум ворога стане відомим вже найближчим часом, припускають експерти. Британська The Telegraph навіть назвала точну дату – 15 січня. Але… Якщо у росіян є плани десь в середині січня атакувати, то 15-те це не може бути чіткою датою, бо вона має бути дата підв'язана під погодні умови. А їм потрібно, щоб примерз ґрунт ще намерз на 30 сантиметрів, тоді по ньому може рухатись важка техніка. Путін, напевно, поставив командування черговий дедлайн – отримати будь-яку перемогу на фронті до дня виборів. Це все спрямоване на здобуття тактичної перемоги перед виборами президента Російської Федерації. Ми з вами чудово розуміємо, що як би ці вибори не закінчилися, виграє Путін. Але дуже було б класно для нього виграти з якимось переможним кейсом. Авдіївка, Куп'янськ, Бахмут, ну так от це можна буде якусь перемогу тактичного характеру приділити. І продати їх і всередині, і можливо на зовнішнього покупця. Незалежно від дати початку чергового наступу та напрямку головного удару, наші захисники готові протистояти ворогу. Сили оборони України вже неодноразово доводили, що вміють ламати плани російських генералів та псувати настрій кремлівському диктатору. Вони ставили неодноразово певні якісь дати, і весь час вони ці дати зміщають. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, «Марафон», «Єдині новини». Битва за Білий Дім, від якої залежить доля і нашої війни. Уже завтра в Сполучених Штатах стартують так звані первинні вибори, кокуси і праймеріс. На них демократи і республіканці протягом декількох місяців обиратимуть свого кандидата, який і представлятиме кожну партію на виборах президента США в листопаді цього року. І якщо з кандидатом від демократів все зрозуміло, чинний президент Джо Байден – це безальтернативний фаворит, то у республіканців з'явилась інтрига. І звати цю інтригу Нікі Гейлі. Вона колишня губернаторка штату Південна Кароліна, але що для нас найголовніше, ця представниця республіканської партії підтримує Україну, на відміну від Трампа. І її рейтинг зростає. Цього тижня напередодні праймеріз телеканал CNN провів опитування в одному з ключових штатів – Нью-Гемпшир. Нікі Гейлі там посіла друге місце, але розрив, як ви бачите, зовсім невеликий. У Трампа 39%, у Гейлі 32%. Причому вже під час праймеріз вона може взагалі обійти Трампа, бо третій номер цього опитування, екс-губернатор Нью-Джерсі Кріс Крісті, заявив, що знімає свою кандидатуру, тож його 12% в цьому штаті швидше за все відійдуть саме Хейлі, оскільки він теж критикує Трампа. Я думаю, Оксана, треба пояснити, в чому важливість цього соцопитування CNN. Нью-Гемпшир – перший штат, де відбудеться праймеріз. Той, хто там переможе, за американською традицією, отримує важливий імпульс. На цього кандидата вже дивитимуться, як на потенційного переможця праймеріз та кокусів. А це означає більше уваги ЗМІ протягом усієї кампанії, більше спонсорів і більше голосів під час голосування у наступних штатах, особливо серед тих, хто ще не визначився. Ну і ми ж не відкидаємо, що Трампа взагалі можуть зняти з дистанції ще до завершення праймеріз і кокусів, бо проти нього все-таки порушена крупа справ.
Мені здається, Оксана, от краще будь-хто, тільки не Трамп. Бо дуже показово, ти знаєш, що от Кремль спить і бачить, коли Дональд Трамп повернеться в Білий Дім. Ну, тому що Трамп вже сказав, що він повністю припинить допомогу Україні. А по-друге, він може поховати НАТО. І це ж не просто балачки. Цього тижня єврокомісар з питань внутрішньої торгівлі Т'єрі Брентон в інтерв'ю впливовому американському виданню «Політіко» згадав шокуючу відвертість Трампа в 2020 році в Давосі. Тодішній президент США під час закритих переговорів з очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн приголомшив всіх присутніх, заявивши, що не допомагатиме Європі, якщо її атакують. Ну, очевидно, Трамп мав на увазі Росію. Ну, бо хто ще наважиться піти війною на ЄС? Ну, і також Трамп тоді поділився своїми планами вивести Америку з НАТО. Ну, а це ж просто блакитна мрія Москви, аби альянс розвалився. Віримо, що Дональда врешті вдасться стримати. Бо для нас підтримка США має величезне значення, але все ж таки на союзників сподівайся, проте розраховуй на себе. Власне, посилити наше військо має закон про мобілізацію. Цього тижня депутати довго сперечалися над його положеннями, але врешті відправили законопроект на допрацювання в уряд. Там обіцяють з новим текстом не баритися. Що ж викликає найбільше дискусій? Які норми можуть прибрати, а що залишать? Розбирався Артем Куля. Ідеальний шторм законопроекту про мобілізацію. Нам обіцяли на одну дату його видати, потім на іншу, тобто йшли дискусії. Які з резонансних пунктів скасовуються, а які переглянуть? Ми хочемо прибрати ТЦК з вулиць. Ми розібрали ключові норми разом з експертами і розкажемо, на які зміни варто чекати. Питання мобілізації сьогодні актуальне як ніколи. Без заміни бійців, формування резервів та поновлення особового складу шанси протистояти агресору зводяться на нівець. Але відповідальність за непопулярний, проте необхідний крок стала прикладом законодавчого розбрату. Адже останніми тижнями проект закону, немов гарячу картоплину, перекидають між урядом та Верховною Радою. Поки вони запрацюють на практиці, це час. А час – це втрати для нас, це зайві втрати в Україні, це зайві втрати на війні. Ще з минулого тижня законопроекту розглядали кілька комітетів Верховної Ради. І головний оборонний комітет мав ухвалити фінальне рішення – відправити його на голосування у першому читанні або повернути на доопрацювання. Але анонси змінювалися по кілька разів на день. То останній тиждень була направлена на те, щоб максимально збалансувати цей законопроект, збалансувати між мотивуючими нормами та примусовими. Зрештою, на закритій нараді законопроект таки повернули на доопрацювання. Тепер уряд має переробити його, враховуючи напрацьовані комітетами пропозиції. Голова парламентської фракції «Слуги народу» Арахамія повідомив, що такі норми, як призов інвалідів третьої групи, мобілізація транспорту ФОПів, будуть скасовані, а електронні повістки, за його словами, взагалі не можна обговорювати. Ми хочемо прибрати ТЦК з вулиць. Не має бути продовжено цієї ганебної практики, коли людей хапають на вулицях, закидують в машину, везуть до ТЦК для того, щоб отримати їхні облікові дані. Але, наприклад, якщо ми говоримо про цифровізацію, там немає, на наш погляд, бути повісток через електронну пошту. Ми знаємо, що є багато спаму, і якщо там потрапляє такий лист від ТЦК в спам, людина його не бачить, а потім має нести адміністративну або кримінальну відповідальність, це неправильно. Але попри досягнуті компроміси, у документі все одно залишалось чимало резонансних положень. Які саме та як вони можуть змінитися, зараз розберемо по пунктах. Одним з контраверсійних пунктів стало внесення ухилянтів до реєстру боржників. Щодо таких осіб пропонувався цілий перелік жорстких обмежень, як то заборона користуватись рухомим та нерухомим майном, керування транспортом, блокування рахунків, відмова у підписанні договорів тощо. Є стаття 41 Конституції України, яка нам чітко визначає, що кожен має право вільно володіти, користуватися, а також розпоряджатися своєю власністю. Тому що право власності, воно є непорушним.
навіть в такі складні часи, як зараз. Крім цього, такі обмеження можуть призводити до подальших обмежень в сплаті податків, в сплаті комунальних послуг. Заборонити розпоряджатись майном та власними коштами взагалі може тільки суд, кажуть юристи. До того ж, за деякими з оцінок, такі заходи до ухилянтів можна розцінити як порушення прав людини. Однак, з іншого боку, не можна нехтувати і обов'язками громадянина перед державою. Якщо громадянин не хоче захищати державу, не хоче захищати її блага і її, як і де юре, і де факто, звичайно, що він паралельно сам начебто і відмовляється від послуг держави. Тому тут, знаєте, бути з одної сторони красивим, а з другої мудрим, ну не вийде. Інша резонансна норма – посилення прав ТЦК, а саме дозвіл вносити в реєстри тих, хто з їхньої точки зору ухиляється від служби, що згодом мало призводити до тих самих обмежень. Однак одразу декілька комітетів Верховної Ради заявили, що такі положення сприяють корупційним ризикам. Крім того, розширити повноваження щодо мобілізації планували і органам місцевого самоврядування. Аргументація Міністерства оборони була в тому, що це, в принципі, повернення до попередньої редакції закону. Не те, яка існує зараз, і була змінена десь 2 роки тому, але там змінюється одне слово. Якщо раніше було сприяння від органів місцевого самоврядування ТЦК в заходах мобілізації, то зараз організація. У комітетах побоювалися, що примус органів самоврядування забезпечити ТЦК людьми призведе до ще більшої напруги на вулицях. З іншого боку, термін «сприяння мобілізації» по факту ні до чого не зобов'язував, чим нерідко зловживали, кажуть представники військових. В країні взагалі була проведена реформа, ми ж з вами знаємо, децентралізація, і територіальні громади отримали безліч повноважень і прав, ну і, звичайно, вони мають отримати і обов'язки, і відповідальність. Зараз війна, зараз кожен має нести відповідальність і зобов'язаним працювати, служити, робити на перемогу. Натомість боротися з корупційними ризиками мають антикорупційні органи, переконаний Тимочко. Утім, дискусії щодо цих положень, судячи з усього, були одними з найбільш запеклих. Тож, яке рішення буде ухвалене, ми зможемо побачити вже у новій версії законопроекту. Військові, які нас боронять з початку повномасштабного вторгнення, безумовно потребують заміни. До сих пір на законодавчому рівні це питання взагалі не порушувалося. І те, що в законопроєкті пропонувалося зафіксувати цю норму, це безумовно плюс. З іншого боку, запропонований термін у 36 місяців багато хто назвав задовгим для служби в умовах війни. Місяців в гарнізоні десь на Закарпатті – це одне. 36 місяців під Бахмутом або під Авдіївкою – це зовсім різні місяці і зовсім різні речі. Тому цю норму 100% треба доповнювати тим, що саме на нулі особа знаходиться. І, наприклад, не 36 місяців, а менше. Або розраховувати як один день за 2 або за 3. Тоді, можливо, ця норма стане остаточно робочою. На початку тижня у Верховній Раді, окрім основного законопроекту від уряду, зареєстрували ще 4 альтернативних, які серед багатьох інших уточнень пропонували скоротити термін непреривної служби до 2 років, а то й 1.5. Ці альтернативні там пропозиції від вузьких термінів до якихось фантастичних розмірів оплати є популізм, який абсолютно не має ніякого реального підґрунтя. І це можуть робити безвідповідальні політики, які не хочуть брати на себе відповідальність, власне, захист України, а ганяються за якимись політичними рейтингами. Тож, на думку юристів, у подальшій редакції доречно було б внести уточнення з окремими нормами у випадку участі в бойових діях та служби у тилу. Примітно, що Комітет з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів взагалі закликав підготувати окремий законопроект щодо демобілізації військовослужбовців. Вочевидь, щоб не поєднувати це надважливе питання в
одному документі з неоднозначними положеннями. Якщо кожне питання таким чином і таким довгим часом буде врегульовуватися, то питання демобілізації взагалі невідомо коли підніметься та врегулюється. Тому краще, якщо є щось термінове, це окремим законопроектом робити. Ніхто ж не заважає це зробити. Серед інших сумнівних норм депутати пропонують прибрати і пункт про 20 днів здати продовження мобілізації. Передбачалося, що за такий термін всі військовозобов'язані мали уточнити свої дані. Крім того, планують навіть скасувати відстрочку чинним народним депутатам, співробітникам Міноборони та правоохоронних органів. Це було вказано у переліку змін, які робоча група Верховної Ради хоче внести до законопроекту. Не викликає сумнівів, що цей законопроект потрібен. Але якщо б одразу вийшли з збалансованим законопроектом, я думаю, щоб було менше потрясінь, скажімо так, в інформаційному просторі. Так чи інакше, тепер м'яч на боці уряду. Та схоже, що довго чекати не доведеться. Міністр оборони Умєров повідомив, що новий варіант законопроекту вже готовий. Наша команда вже підготувала нову редакцію законопроекту з урахуванням усіх пропозицій, погоджених в робочому порядку з депутатами на засіданнях Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Міністр додав, що у Міноборони вже готові виносити його на погодження уряду найближчим часом. Тож далі буде. Артем Куля, Факти тижня, ICTV, Єдині новини. Підписуйтесь на YouTube-канал «Факти тижня», аби не пропускати найголовнішого. Нас там вже 280 тисяч. Також обов'язково залишайте коментарі під нашим відео. Це дуже допомагає розвивати канал. Ну і реально розуміти нам, що для вас найцікавіше і найважливіше зараз. Прем'єр-міністр Великої Британії у Києві біля будинка, зруйнованого російським кінжалом, тисне руки українським рятувальникам. Давненько ми не бачили таких кадрів. Останнім часом західні партнери вже не так активно їздять в Україну, що підігріває броваду Путіна. Але Ріші Сунак і українська дипломатія цього тижня зламали Кремлю всю картинку. Це не просто візит підтримки. Британський прем'єр анонсував найбільший пакет оборонної допомоги, який від початку повномасштабного вторгнення передавала нам будь-яка з країн. 2,5 мільярди фунтів стерлінгів. А це значить більше протитанкових засобів, більше ракет, більше артилерійських снарядів і підготовки тисяч українських воїнів. Так, сказав Ріші Сунак, виступаючи у Верховній Раді, і додав, що ще кращий метод підтримки – це розвиток нашого власного виробництва. І Об'єднане Королівство допоможе Україні стати зброярною Європи. Починаючи з сьогоднішнього дня, 200 мільйонів фунтів стерлінгів піде на виробництво тисяч безпілотників. Як тут, в Україні, так і в Британії. Це стане найбільшим пакетом дронів, отриманим Україною від початку вторгнення. Визначальним кроком візиту стало підписання двосторонньої угоди про співробітництво в сфері безпеки. Про що мова? Ще в липні країни Великої Сімки ухвалили спільну декларацію про підтримку України. Потім до неї приєдналися ще 30 країн, аби створити модель, яка гарантує безпеку України, допоки ми не є членом НАТО. Ну, тобто забезпечить наш захист вже й після завершення війни, щоб Росія не мала спокуси нападати знову. Так от цього тижня Велика Британія стала першою державою, яка перевела слова декларації на конкретну угоду терміном на 10 років. Сьогодні день, коли історія Європи змінилась, Україна та Сполучене Королівство уклали нову і безпрецедентну безпеку угоду. Це не просто декларація, це реальність, яка настане завдяки нашій співпраці та, зокрема, безпековим гарантіям від визначної глобальної сили Великої Британії. If Russia ever again invades Ukraine,
Якщо Росія знову коли-небудь вторгнеться в Україну, Велика Британія прийде на допомогу, надаючи швидку і постійну підтримку. Ми передаємо сучасне обладнання на суші і на морі, санкції і будемо залучати союзників. Вам не доведеться просити доводити, що це потрібно. Угода має гарантувати кібербезпеку України, захист критичної інфраструктури. Також прописано, що в разі нової загрози з боку Росії реакція Великої Британії буде протягом 24 годин. І це важливий сигнал Путіну, на який вже історично відреагував його посіпака Дмитро Медведєв. Ну, а значить, ми на правильному шляху. І тепер сподіваємось, що й інші країни, які підписали декларацію, наслідують приклад Лондона, і такі ж стратегічні угоди в сфері безпеки Україна матиме і з іншими впливовими гравцями світу. Нині завершується підготовка такого ж документу зі США. І це суперважливо, адже про наміри Путіна йти далі, ну, не говорить хіба лінивий. Це те, що цього тижня президент Володимир Зеленський обговорював із нашими партнерами в прибалтійських країнах під час візитів своїх в Латвію, в Литву, в Естонію. Ці країни не зменшують своєї допомоги Україні, бо розуміють усі ризики, які на них чекають далі. Україна теж паралельно з боротьбою на фронті укріплює свій північний кордон зі скаженими сусідами. Сергій Костеш побував на ділянці в Чернігівській області і привіз ексклюзивний репортаж. Копаємо і бетонуємо. Як Україна зводить укріплення на кордоні з Росією та Білоруссю? Текстиль ми кладемо в день, якщо попряміти, ми можемо 5 рулонів, 6 викласти. Наскільки надійні там наші лінії оборони, окопи та бліндажі? Він мого зросту, він добре заізольований від землі, сюди жодна крихта не просипається. Та чи реальний повторений наступ РФ на Чернігів та Київ? З дорогою що робити? Дорога готується до суцільного руйнування. Факти тижня повернулись з кордону на Чернігівщині. Щоб стримати ворога і відновити власні сили, саме для цього практично на всіх напрямках фронту ЗСУ активізували будівництво фортифікаційних споруд. Минулого разу факти тижня побували на Харківщині, де роботи ведуться в дощ і окопи риють прямо в глинистій землі. А це вже кадри з північного кордону на Чернігівщині, куди ми вирушили цього тижня. Саме звідси майже 2 роки тому російські танки намагалися рватися до обласного центру та далі на Київ. Ця невелика сільська дорога була одним з головних напрямків вторгнення російських військ у лютому 22-го року з північного напрямку. Саме тому тепер тут розбудовують потужні лінії оборони. З чого вони складаються, як мають стримувати ворога, зараз покажемо. Перш за все, тут встановили потужні лінії загородження від ворожої техніки, так звані «зуби дракона». Тетраїдри тягнуться на кілометри. Саме такі стримували ворожий наступ на Маріуполь і ускладнили ворогові захоплення міста. А півроку тому росіяни такої ж лінії оборони гальмували український контрнаступ. Тут їх будують у 3 ряди і довершують колючкою. Ось такий фінальний вигляд мають мати «зуби дракона». І тут на цій ділянці їх вже фактично закінчено, тобто вони мають бути встановлені на певній дистанції один від одного, так, щоб техніка не могла пройти. Також їх треба обв'язати ось таким тросом, щоб точно їх не можна було роз'єднати, і повністю оплутати ось таким колючим дротом, причому абсолютно різного формату. Але і це не все. Після того, як цивільний підрядник закінчить тут роботи, військові все навколо замінують, в тому числі й дорогу. Але лінія оборони – значно складніша конструкція. Не тетраедрами єдиними. Оборона, в першу чергу, це економія сил і засобів. Тому що, маючи ось таке, також підсилене лініями окопів та бетонних бункерів і вопів, ви можете елементарно використовувати менше солдатів для захисту тієї чи іншої ділянки. Особливо, якщо вона другорядна. І зрозуміло, що ці підрозділи будуть нести менші втрати. І таким чином у вас вивільниться більше сил для основного напрямку. І це вже не перша, а друга лінія оборони, що тягнеться в кількох кілометрах від кордону північними областями країни. Планується будівництво ще й третьої. І кожна така лінія багатоешелонована. Лінії зубів дракона і мінних полів підкріплені ззаду лініями окопів з бетонними бункерами та бліндажами. А за ними додаткові загородження і ще одна лінія окопів з місцями розташування і тиловими шпиками.
госпіталями. Зводять їх переважно там, де немає природних перешкод – лісів і боліт, яких на Чернігівщині багато. Хоча, як запевнив «Факти тижня», командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв у непрохідних місцях теж створюють оборонні рубежі, щоб не допустити навіть найменші підрозділи ворога. Відповідно, лісовими завалами утворюють міновибухове загородження. Тобто робиться все для того, щоб підвищити непрохідність цієї місцевості для ворожих сил. З дорогою що робити? Дорога готується до суцільного руйнування, будуть утворені відповідні вирви, непрохідні для ворожої техніки. ДРГ – одна з проблем північного напрямку. Густі ліси і довгий кордон призводять до того, що часто невеликі ворожі групи заходять на нашу територію. Командувач каже, для цього формують окремі групи перехоплення. Для диверсійно-розвідувальних груп, слід розуміти, вони заходять на невелику глибину. Ми намагаємося їх стримувати безпосередньо на межі державного кордону України. Тому на межі державного кордону утворюється відповідне інженерне загородження та інша технічна апаратура, яка здатна виявляти і своєчасно попереджати наших оборонців. Оборонні позиції облаштовують за типовою схемою. Кожну траншею зміцнюють геотекстилем, обладнують захисні бетонні споруди та бліндажі, а також вогневі позиції. Ця лінія окопів будується вже за іншою технологією. Не встигає екскаватор безпосередньо його викопати, як його одразу обшивають спеціальною ізоляцією та фіксують металевими сітками. Це значно швидше, ніж обшивати його дошками. Це моментально його укріплює і економить багато часу. Робимо огорожувальні, робимо щілини, кладемо геотекстилі. Геотекстиль ми кладемо в день, якщо по прямій, то ми можемо 5 рулонів, 6 викласти. Це 600 метрів, в одному рулоні 100 метрів. Ага. 600 метрів в день це ми можемо прокласти і сітку накидати. Там далі бойниці були, то там уже важче. Робітники кажуть, поки мороз, працювати доволі зручно, бо і бруду менше, і земля легко кришиться. По довжині метрів 300 можу викопати. За день, так? Так. Це сьогодні тут трошечки благодаря морозу перетряхло, що ми можемо десь технікою щось обратно підкопати, обратно смолити. Нам бліндажі вже йдуть готові, так що нам з цим трошки краще, легше. А окопи даються, скажімо так, важковато. А отак це виглядає зсередини. Чудовий окоп, він має укріплений бетонний бліндаж, він має невеликий бруствар земляний, він мого зросту, він добре заізольований від землі, сюди жодна крихта не просипається. Залишилось лише зробити зверху накриття для того, щоб з дронів не можна було за ним спостерігати, обладнати місця для стрільби і все готово. Кожен окоп має бути в ширину таким, щоб могли розминутися двоє солдатів з амуніцією. Мати не прямі лінію, а вигини, щоб уламки випадку попадання снаряду не вразили всіх в окопі одразу, а в ключових точках мати додаткові бліндажі для захисту солдатів та їх відпочинку. Такі бліндажі виготовляють зараз сотнями. Дуже проста конструкція, кілька бетонних збірних таких елементів, товщина 20 сантиметрів. Вони провозяться на місце, тут збираються, фіксуються за допомогою металевих панелей, далі закриваються смолою і далі будуть засипатися. Все надзвичайно просто, як виявляється. Все встановлюється одразу під час будівництва. Поки одні копають, інші ставлять бетонні конструкції, перекриття, а потім роблять бруствери. Сергій Наєв каже, будується все не просто так, а має конкретні розрахунки, скільки солдат тут має бути і силу якого удару вони мають витримати. Зараз ми утворюємо таку оборону, яку займе, ще раз підкреслю, додаткові сили і засоби, щоб Російська Федерація назавжди позбулася своїх ворожих замислів. Кожна рота має стримати наступ батальйону ворожих сил. Відповідно, така лінія, вона буде в подальшому з'єднана з іншими підготовленими оборонними позиціями. І безпосередньо на цій ділянці буде можливість стримувати до 1,5-2 бригад противника. А це до 10 тисяч людей, сотні одиниць техніки, більше, ніж та кількість, яка рушала цією дорогою в кінці лютого 2022-го. Та й таких сил зараз Росія на цьому напрямку, каже Наєв, і близько немає. Обстановка контрольована, ніяких наступальних угруповань ворогам не створено. З ворожого боку
року, по даних нашої розвідки, ворог так само робить оборонні рубежі та позиції. Ми відслідковуємо його діяльність і завжди маємо бути готовими на крок попереду його. Звісно, виникає питання, чому такі лінії оборони не було створено перед повномасштабним вторгненням. Та військові відповідають просто. Тоді не було режиму воєнного стану, який запровадили 24 лютого. А без нього самовільно копати на полях аграріїв, мінувати ліси і дороги у армії просто не було повноважень. Та Україна швидко вчиться на своїх помилках, тож тепер ворог тут не пройде. Будівництво потужних ліній оборони дозволить не тільки зменшити втрати та зекономити сили. Воно дозволить жителям північних регіонів почуватися банально безпечніше. Тому що і Росія, і Білорусь, як країни-агресори, залишаться нашими сусідами і після війни. Сергій Косташ, «Факти тижня», ІСТВ, «Єдині новини». Підписуйтеся на наш YouTube-канал «Факти тижня», тут багато цікавого. Чи спровокує удар по Ємену нову пожежу на Близькому Сході? Наприкінці тижня авіація та бойові кораблі США і Великої Британії атакували військові об'єкти на території Ємену, які належать хуситам. Після початку війни між Хамасом та Ізраїлем це угруповання, яке контролює більшу частину країни, почало обстрілювати кораблі у Червоному морі, причому не лише дронами, а й ракетами, поставивши під загрозу усе судноплавство однією з найбільш важливих морських артерій світу, якою, до речі, постачається і українське зерно в країни Азії. Терпець у американців та британців врешті урвався, і вони вдарили по 60 цілям на території Ємену. Це стало однією з найбільших військових операцій США у цьому регіоні за багато років. Але не це так напружило світ. Справа в тому, що хусити – звичайні маріонетки, за якими стоїть куди більш потужний Іран. І напади на кораблі до ворожкіна ходи були погоджені з Тегераном. Відтак усі експерти почали гадати, якою буде відповідь режиму. Поки що Іран лише засудив напад, як, до речі, і всі його союзники по вісі зла. Росія навіть запросила термінове засідання Радбезу ООН через атаку. Бо, бачите, Кремль вважає, що удари по терористам, які обстрілюють мирні судна, це зневага до міжнародного права. Найсмішніше, що напередодні хусити, за яких так переживає Москва, обстріляли танкер з російською нафтою. На жаль, промазали. Але історія не завершена, бо надто багато гравців зацікавлені в тому, аби цей регіон палав. Не лише Росія та Іран, у яких свої інтереси, а й навіть Китай. Пекін спить і бачить, аби Захід, в першу чергу Америка, втягнувся в якусь війну. Це розв'язало б йому руки для інтервенції на Тайвань. Острів – війна, за який гарантовано стане початком Третьої світової. Цього тижня, до речі, Тайвань опинився в центрі уваги світової преси. Учора там відбулися президентські вибори. І чимало експертів були впевнені, що від результатів голосування буде залежати рішення Пекіну починати війну вже зараз чи ще зачекати. На Тайвані зараз наша кореспондентка Алла Чиж, ексклюзив «Фактів тижня». Вибори на Тайвані. Чому до них прикута увага всього світу? Як зміна влади на далекому острові вплине на Україну? Тайвань зараз знаходиться на передовій. Повітряна тривога біля тайванського острова Кіньмен. Чи дійсно Китай готується до вторгнення? І чи зможе Тайвань відбити атаку? Навколо острова є 14 так званих червоних пляжів, де може висадитися китайський морський десант. Ексклюзив «Фактів тижня» з острова, де може розпочатися велика війна. Передвиборчі мітинги кандидатів більше нагадують рок-концерт. Над емоційні промови політиків виборці зустрічають шквалом підтримки. На площах і стадіонах – аншлаги, а пробитися крізь натовп – ще той квест. На тлі зростаючого напруження з Китаєм мешканці острова зробили свій вибір. Про нього незабаром розповім. Саме стосунки з КНР стали визначальним пунктом у програмах кандидатів. Демократична прогресивна партія DPP розглядає Тайвань як демократію і бореться за офіційне визнання її незалежності. Хоча зараз партія дещо пом'якшила риторику. Останні 8 років президентське крісло Тайваню займала лідерка DPP Цай Інвень.
За Конституцією, політик не може балотуватися втретє. Тож кандидатом від ДПП і фаворитом гонки був чинний віце-президент Лай Цінде. Однак те, що правляча демократична партія переможе, зовсім не було очевидним. Адже частина тайванців хоче відновити діалог з КНР. І це якраз обіцянка партії Гаміньдан, що була при владі до демократів. Нам вдалося особисто поспілкуватися з представником її керівництва. Утім, у питанні зближення із комуністичним Китаєм політик був доволі обережним. Ми підтримуємо лінії зв'язку з материком насамперед для того, щоб переконатися, що ми можемо не просто стримувати, але й мати впевненість, що це стримування надійне. Зв'язок між Тайбеєм і материком в основному призначений для зменшення загрози, запобігання кризовим ситуаціям, аби були важелі управління у разі можливого інциденту. Третя сила, що мала велику підтримку – молода народна партія Тайваню. Її лідер Кє Вєнчжэ неодноразово казав, що пропонує компроміс між підбурюванням Китаю та підкоренням йому. Вибори не лише президентські, а й парламентські. І якщо правляча партія не зможе сформувати більшість, у політиці відбудуться тектонічні зміни. Дві опозиційних сили можуть об'єднатися в коаліцію. Такі наміри у них були раніше. Це може розгорнути Тайвань від Вашингтону до Пекіну і створити геополітичний розлом, що без сумніву позначиться й на Україні. Адже фокус уваги головного союзника Києва може переміститися на Тихоокеанський регіон. Це кадри 2022 року. Тоді спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі вирішила відвідати острів. І це стало справжнім стресом для Білого Дому. Пекін відправив у бік Тайваню винищувачі й військові кораблі, мовляв, аби зупинити втручання у внутрішні справи Китаю. Але все закінчилося військовими навчаннями у Тайванській протоці. Однак за островом материк пильно стежить. Ось цю пляшку від води, як і решту сміття на цьому березі, принесло з Китаю. Кіньмень – тайванський острів, розташований в кількох кілометрах від КНР на відстані гарматного пострілу. Тому напруження тут буквально відчувається у повітрі. Пляжі усіяні шпилями проти вторгнення. Тут повсюди військові тунелі і бомбосховища, що були збудовані багато десятиліть тому. А гармати артилерії спрямовані у бік Китаю. Зараз такі маневри – скоріше атракціон для туристів. Утім, мешканці, що приїжджають сюди з різних куточків острова, розуміють – загроза є. Тайвань схожий на корабель в океані між Китаєм та США. І буде добре, якщо він причалить до Сполучених Штатів. А це насправді складно. Разом з тим, через близькість до Китаю, чимало мешканців Кіньмена тяжіє до материка і підтримує ідею з'єднання свого острова із островами КНР так званим «великим мостом миру», як цього хотів би Пекін. Вони планують побудувати цей міст, але я думаю, що Тайвань зараз не прийме їхньої пропозиції. І ось ми вже збираємося залишити Кіньмен, як раптом... Повітряна тривога біля тайванського острова Кіньмен. Це вперше за, принаймні, дуже тривалий час. Щойно, майже як в Україні. Згодом з'ясується, тривога була по всьому Тайваню. Утім, спричинила її не ракета, а китайський супутник в акурат перед вирішальними президентськими виборами. Це ще більше підігріло хвилювання на острові. Та зрештою, найважливіше, ці вибори сформують траєкторію відносин між Вашингтоном і Пекіном. Щодо прогнозів на найближче майбутнє, тайванські політики стримані. Як ви гадаєте, чи можлива зараз ескалація з Китаєм? Я не думаю, що Китай намагається загострити ситуацію. Для них правило номер один полягає в тому, щоб виграти війну, не воюючи у війні. Я думаю, вони розуміють, що якщо буде війна, це матиме серйозні наслідки для всіх – для Тайваню і для самого Китаю. Багато людей розмірковують, чи збирається Китай почати війну проти Тайваню. Хтось каже, що вона буде у 2027 році, хтось – у 2035. Але ми дивимося на це питання так –
Коли б Китай не почав війну, ми просто повинні бути готові. І це найкраще стримування можливої агресії. Якщо ви подивитеся на Філіппіни, їм також загрожує КНР. Особливо з боку моря. Те, як Філіппіни реагують на це, полягає у співпраці зі США, Канадою, Австралією та Японією, щоб бути здатними стримати війну. І ми працюємо разом зі США. Тож, якщо країни, розташовані на першому етапі ланцюжка, будуть добре підготовлені, я вважаю, що ми з цим зможемо впоратися. Те, що Пекін став агресивнішим щодо Тайбею, очевидно. Тому місцеві експерти кажуть про слабкі місця, а сили оборони щоденно готуються до можливого протистояння. Наприклад, навколо острова є 14 так званих червоних пляжів, де може висадитися китайський морський десант. Глибші води відкривають можливість нападу бойових кораблів-амфібій, що можуть бути використані для розгортання військ. Але їм бракує можливостей для масштабних операцій. Це великий виклик для США і їхніх союзників. Якщо Китай колись візьме під контроль Тайвань, його стратегічні підводні човни з балістичними ракетами та ядерними боєголовками можуть піти у західну частину Тихого океану. І це стане загрозою для всього демократичного табору. До того ж, така регіональна перемога Китаю могла б заохотити Росію до посилення агресії. Але до результатів виборів на Тайвані. Переможцем став кандидат від правлячої демократичної прогресивної партії Лай Чінте. Він набрав понад 40%. А значить, де-факто незалежний від комуністичного Китаю острів продовжить демократичний курс. І, як сказав переможець виборів, збережеться на карті світу. Щоправда, більшості у законодавчому органі партія не набрала. Тож тепер інтрига, якою буде коаліція. З Тайваню. Алла Чіж, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Замерзаєм! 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 Комунальний апокаліпсис. Уже сотні тисяч жителів Центральної Росії сидять без тепла, світла, води та каналізації. Через потужні морози мінус 20 і нижче. Виявилося, що комунальне господарство наддержави зліплене з такого ж матеріалу, що і вся їхня серія аналогів нет. Тобто з глини і палок. Вартувало генералу Морозу лише копнути цю конструкцію, як вона посипалася. Аварії в системах опалення швидко стали каскадними. Тобто десь лопнула теплотраса. Росіяни масово вмикали електрообігрівачі і відразу починали горіти електропідстанції. Немає електрики, зупинялася подача води і труби швидко замерзали. Врешті довелося багато розкладати біля під'їздів. Показово, що цілими містами мерзне навіть елітне Підмосков'я, де теоретично разом з новими мікрорайонами мали прокласти і нові труби з усім іншим. Але виявилося, що гроші освоїли, а комунікації лишили старі, радянські. Причому таке відбувається по всій Росії. Від Калінінграда до Владивостока. Це ось, наприклад, поплив Новосибірськ, третє найбільше місто Росії. Через прорив теплотраси гаряча вода затопила цілі мікрорайони. В соцмережах жартують, у Новосибірську вимкнули опалення будинків і увімкнули обігрів вулиць. Самарська область. В прорив труби парує вода. Без тепла тисячі мешканців. Якутськ. Його ще називають алмазною столицею Росії, бо тут добувають левову частку дорогоцінних камінчиків. Картинка, як під копірку. Через термальні джерела з дірявих труб мешканці не можуть навіть додому потрапити. В Ростові у суботу дізналися, що таке блекаут. Десятки будинків поринули в темряву. Та що казати, якщо навіть в Москві запровадили графіки відключення світла, бо електромережа не може впоратися з навантаженнями. І це ж їх ще навіть не бомбили. Ну, просто цікаво. А якщо зараз по російським електростанціям, ну, щось прилетить, як, наприклад, прилітало всю минулу зиму по нашим ТЕС, бо росіяни дуже хотіли заморозити Україну. Насолоджуйтеся, ефект бумерангу ніхто не скасовував. Цікаво, що на війну з Україною Путін вже витратив майже 200 мільярдів доларів. За ці гроші можна було поміняти всі російські труби. Але господар Кремля продовжує спалювати гроші лише на війну. Нещодавно кремлівські пропагандисти хизувалися на фронті новим Вундервафе – самохідною артилерійською установкою «Коаліція СВ». Ми вирішили розібрати цю зброю та порівняти її з французьким «Цезарем». Ці САУ вже давно на озброєнні України, але незабаром французи передадуть нам покращену установку зі штучним інтелектом. Що буде, якщо на полі бою зустрінеться «Цезар» та коаліція, покаже Павло Васильєв.
Цезар ЗСУ проти нової російської коаліції. Навіщо ворожа САУ від початку проєктувалася з двома гарматами? Але самого цього снаряду ніхто так і не показав. І які сюрпризи окупантам готує штучний інтелект французької зброї? Чим більше цього штучного інтелекту навчають, тим більш точно він може це визначати. Факти тижня вирішили порівняти установки, що обов'язково зустрінуться на полі бою. Радянський калібр, він в принципі розрахований попадати не в об'єкт. Хто переможе в цій артилерійській дуелі? Дивіться наш батл. На перший погляд, це звичайний російський танк, але насправді макет, що і не їде, і не стріляє. Такі оманливі цілі використовують на фронті і росіяни, і українці, аби змусити один одного витрачати дорогі снаряди і ракети. Але дуже скоро ЗСУ отримують зброю, яку буде вкрай складно ввести навколо пальця. Та чим вона зможе перевершити нову російську САУ коаліція СВ, яку ворог вже почав використовувати на полі бою? Давайте розбиратися. І «Цезар», і коаліція – зброя головних калібрів сухопутної артилерії. Для країн НАТО це 155 міліметрів, для Росії – 152. Тому порівнювати ці САУ почнемо з основного – з гармати. Довжина ствола, від неї залежить і дальність пострілу гармати коаліція – 52 калібри. Принаймні, про це свідчать дані з відкритих російських джерел. Снаряд, випущений з цієї САУ, може подолати 80 кілометрів. При цьому її швидкострільність майже захмарна для такої зброї – від 10 до 16. 15 пострілів за хвилину. «Цезар» при тій самій довжині ствола має максимальну дальність пострілу в 55 кілометрів і швидкострільність до 8 пострілів за хвилину. На перший погляд, коаліція поза конкуренцією, але якщо придивитися уважніше. Справа в тому, що вони спочатку там заявляли про те, що коаліція СВ має там з якимось там аналоговнітним унікальним боєприпасом досягти дальності ледь не 70 або 80 кілометрів. Але самого цього снаряду ніхто так і не показав. Тобто, можливо, там були якісь там малюнки боєприпасів на кшталт, можливо, там аналоги вулкану. Але об'єктивно такої дальності просто на тих параметрах і на тих характеристиках з 152-міліметровою гарматою довжиною ствола 52 калібри досягти фізично неможливо, в принципі. Коаліція ще в 90-х роках мала замінити у Росії самохідну гаубицю М100С. І аби вдвічі збільшити швидкість пострілів, наступниці від початку зробили дві гармати. Але щось пішло не так. На практиці ніяк не вдавалося синхронізувати автомати заряджання. Вже там на рівні 10-х років ні про яку двоствольну схему мова не йшлась. І вони реалізували, скажімо так, стандартну САУ, так, зі збільшеною довжиною ствола на 4 калібри, але без ніяких там захмарних характеристик, в принципі, відносно швидкострільності. До всього, коаліція, на відміну від «Цезаря», ще по-справжньому не пройшла випробування фронтом, а тому її ефективність викликає сумніви. 152-й радянський калібр, він, в принципі, розрахований попадати не в об'єкт, а накривати площу. От НАТО завжди орієнтувалося саме на враження конкретного об'єкта і дуже над цим працювало, щоб снаряди прилітали достатньо точно в ціль. Отже, поки рахунок 1-0 на користь української зброї французького походження. Але ж воює не сама гармата, а екіпаж, тому важливо розуміти, як там щодо захисту. Коаліція СВ створена на шасі танка Т-90. Справжній залізний велетень. А це легка колісниця ЗСУ «Цезар». Під час бойової роботи артилеристи – просто неба. Але цей недолік – наслідок інших переваг. Будь-яка САУ, яка більш захищена, вона відповідно значно повільніша і важча. От тому тут обрали шлях саме така висока мобільність, але за рахунок меншої захищеності екіпажа. Така майже неброньована колісна САУ легше, мобільніше і дешевше за гусеничних колег. Десь від 4,5 до 6 мільйонів євро за одну машину. Для розуміння, гусенична шасі одразу підвищить ціну системи. Причому кратно. Там цінник починається від 10 мільйонів. «Цезар» здатний швидко приїхати на позиції, влучно уразити ціль і хутко зникнути з поля зору російських радарів контрбатарейної боротьби. Гармата! Постріл!
А відтак, в цьому раунді нічия. Один бал Цезарю за мобільність і один коаліції за захист. Загальний рахунок 2-1. Але далі найцікавіше. Інженери НАТО підготували росіянам дуже неприємний сюрприз. Сучасну західну зброю можна порівняти зі смартфоном. Сюди легко завантажити купу додатків, які покращують його роботу і суттєво збільшують функціонал. А ось на що схожа російська. Техніка, яка розроблялася десятки років тому. Так, дзвонити можна, але не більше. І ось один із таких додатків, як у смартфоні, вже цього року планують завантажити у «Цезар». САУ отримає штучний інтелект в системі управління вогнем. І випробовувати його будуть в Україні. Що саме буде робити штучний інтелект? Поки що таємниця. Але експерти фактів тижня роблять цілком логічні припущення. Ну, наприклад, автоматично визначає цілі противника. Тобто не оператор здійснює пошук, навіть якщо ми користуємося дронами, не оператор вручну визначає цілі противника, потім враховує координати, а все це робиться в автоматичному режимі. Мета використання новітніх технологій цілком практична. Це підвищення ефективності за рахунок точності. Ну, це означає те, що буде зменшено час на виконання бойової задачі, що в умовах контрбатарейної боротьби має величезне значення, а окрім того, буде зменшена витрата боєприпасів на одну типову ціль, що, вочевидь, також зараз має величезне значення в принципі. За попередніми підрахунками, з використанням штучного інтелекту економія снарядів може бути на третину. І вишенька на тортику. Ось такі надувні танки штучне око, інтегроване в цю САУ, зможе відрізнити від справжніх. Грубо кажучи, чим більше цього штучного інтелекту навчають на різних цілях, прикладах, тим більш точно він може це визначати. Тобто, якщо його навчать відрізняти, от є макет, є реальна бойова установка. Якщо його навчати там тисячу разів за різними параметрами, під різними кутами, під різними в різних умовах обстановки, погоди з використанням, наприклад, димів або інших засобів маскування. Та в ідеалі штучний інтелект в Цезарі дозволить створити справжню цифрову систему артилерійського вогню. На практиці це виглядатиме так. Дрони-розвідники вивчають поле бою і відправляють сигнал Цезарю. Штучний інтелект за долі секунди знаходить навіть замасковані цілі і чітко визначає, що саме відображається на екрані. Система керування вогнем при цьому враховує всі параметри для влучного пострілу. За командирам лише ухвалення рішення про відкриття вогню. Один постріл, одна ціль. І по цьому параметру САУ «Цезар» вже точно перевершує коаліцію, бо російські розробники хоч і натякають на використання штучного інтелекту в своїй установці, та жодних даних про його ефективність не надають. Відтак, один бал на користь «Цезаря». В результаті остаточний рахунок на табло ось такий. Переможець арт-дуелі очевидний. Павло Васильєв, «Факти тижня», СІТІВІ, «Єдині новини». Більше цікавого ви знайдете на нашому YouTube-каналі «Факти тижня». Підписуйтесь на нас. Там ми з вами зустрінемося за тиждень. А в марафоні «Єдині новини» наступної неділі дивіться ТСН «Тиждень». Ну, а просто зараз ефір продовжують наші колеги з Суспільного. Зустрінемось. Слава Україні!